балотуватися до Верховної Ради, то я по Чуднівському не піду. Я боюсь, що я там навіть не пройду у нас. Знаєте чому? Може, я дуже вже відверто щирий. У нас Поліщуків є якась така, я її пережив не раз. От. Традиція ментальна, як її назвати? От недолюблювати своїх. Я тільки догадуюсь, чому. Ну, якщо я допоміг своїм сільчанам побудувати церкву, то зразу 10 сіл кажуть, а що нам ні? Я знаю, що ні, тебе грошей більше нема. Збирайтесь, буде допомагати. Якщо ти зробиш щось інше в іншому, то зразу один рліє, а 10 або завидує, або сердить на тебе. І до свого привикалися. Ну, що режу, що ми не знаємо, та є ці там і тих, ті Галічкові, там і п'ятеро дітей, я їх знаю з дитинства. Ну подумаєш, вибився він якось там в люди. Ну і що? А мої діти страждають. І знову я не впав. Це так, як воно в житті, знаєте. Я навіть по Ємільчину балотувався тоді, коли в рік 30 кілометрів доріг будував. І каже сьогодні, він ветераном приїхав, не буду прізвище називати, Сергій Миколаївич, ми за вас голосувати не будемо. То чого? Я ж недавно твою дочку врятував своєю машиною, завів з Києва, в аварію попав. Ну, мені вже дали дві бочки солярки, я посіяв. У вас ж нема, ні, кажу, моя мама, не вас тільки душа і бажання вам загалом проблеми вирішити. Тобто це питання таке. Чи взагалі йти балотуватися? Для мене ще це не стояло питання. Не встигаю навіть думати, чесно кажу. І двічі я був в Верховній Раді. Ну, все буде залежати від мого стану здоров'я. Теж правда. Губернатором можеш і таким людям, як я, працювати дуже важко. Ще я трохи совісті залишилася, чи взагалі вона залишилася, мабуть, так. То, чесне слово, я не малююсь перед вами, що така конференція, там, чи ще щось, хай, може, там, буде так, воно вже по-земляцьки сказано це. Ой, дуже складно. Першим секретарем обкому партії було працювати набагато легше. Ти думаєш, що я не працював, тому що я там поряд був і працював теж в таких посадах. От. У мене є бажання таке, щоб мені ви піднімали і казали, а ти обіцяв, кажу, зробив. Обіцяв, зробив. Обіцяв, не зробив, ні. Чого? Не вийшло. Ну не вийшло, я ж людина. Ну десь прорахувалися, десь промахнулися. Це є. І буде, на жаль. Але хочу, щоб 6 депутатських місць нас більше немає. Бо 1 700 000 виборців. Прийшли туди наші земляки, толкові, патріотично налаштовані, які б не оглядалися.